СБУ затримала бойовика ДНР із позивним РЕН. 30-річний житель Марганця готував теракт у військовому містечку, що на Дніпропетровщині. Під час обшуку у помешканні злочинця правоохоронці вилучили 20 кілограмів пластиду, пістолет та посвідчення співробітника так званої генпрокуратури ДНР. Міліціонери вже встановили, що чоловік очолював терористичну групу, підпорядковану бойовикові на прізвисько Сармат. Саме Сармат і відрядив затриманого у Дніпропетровськ. Терорист наразі перебуває під вартою. За фактом розпочали кримінальне провадження. По заказу Сармата із пластида виліпили голову богатиря весом 20 кг, внутрь якої помістили детонатори і шнури. Пластид ми брали на базі бойовиків в місті Донецьк, в який входять підрозділення «Оплот». На цій базі храниться ще около 200 кг пластида. После чего взрывчатку отправили рейсовым автобусом в Днепропетровск. Всего я должен был совершить 3 взрыва. В Днепропетровской области я должен был совершить 2 взрыва. Один в военном городке в селе Черкасское, где дислоцируется 25-я бригада ВДВ. А второй я должен был сделать в Днепропетровске возле облгосадминистрации.